7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні в Україні відзначають День прапора на загальнодержавному рівні. Його запровадили 2004 року. Синьо-жовтий стяг став офіційним символом країни фактично з вересня 91-го після ухвали Президії Верховної Ради України. Відтоді під ним зустрічають іноземних гостей, складають присягу військовослужбовці, працюють посольства України, його ввішують в ООН. На честь свята відбуваються урочисті заходи. Зокрема, щороку цього дня о 9-й годині вже традиційно проводиться офіційна церемонія підняття державного прапора України у столиці, в обласних і районних центрах, і інших населених пунктах України. Телеканал «Інтер» покаже цьогорічну церемонію наживо. Не вщухають обстріли на сході країни. Напередодні російські окупанти 8 разів порушили режим тиші. Стріляли з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під вогонь потрапили позиції українських захисників поблизу Водяного, Новотроїцького, Богданівки, Новолуганського та Зайцевого. Втрат серед військових об'єднаних сил немає. У штабі наголошують, дотримують умов припинення вогню і готові до будь-яких підступних провокацій противника. Огляд ситуації на фронті від Ігоря Левенка. 82-120. Це коли було? Позавчора, от, вночі. Отже, просто перестати стріляти не вдається. Околиці окупованої Горлівки – передові позиції українського війська. Армійці кажуть, майже щоночі окупанти брутально порушують режим тиші. Б'ють прицільно. Серед наших бійців є поранені. Постійно прострілюється, але ось, ну, цієї ночі було тихо. А минулі дві ночі з вечора починають стріляти і, ну, так, годинку ведеться такий стрілецький бій. З кулеметів стріляють. І ось минулого вечора у нас ранило одного бійця на позиціях. Поранення були осколкові. Бійці говорять, доводиться відповідати, адже тільки тоді окупанти на певний час вгамовуються. Поки наша територія не буде очищена, о мірі не буде ніякої речі. Любую секунду може все активуватися, тобто кожна минута може превратитися в ад. Солдати розповідають, і дня не минає, аби супротивник не використав бодай одного дрона-розвідника. Роздивляються українські позиції, а свої ретельно укріплюють. Багато укріплюються, нові позиції відкривають, нові бойові позиції. Просто, так. Ну так, вони розширюються. Ближче, може, навіть підбираються? Ну, ближче, не знаю. Ну, так, як говорили нам, то, в принципі, вони розширюються. І видно навіть по купонірах їхніх, що ми далі продовжуємо. А ви ж їх не чіпаєте, відповідно ж, бо не можна, так? Тримаємо оборону тільки, то все. Втім, хочеш миру – готуйся до війни. Наші військові працюють за цим принципом. Знімати позиції не дозволяють, бо теж облаштовують нові укріплення. Запевняють, стомлених серед бійців немає. На відміну від багатьох громадян у мирній Україні, котрі втомилися від війни, на якій не були жодного дня. Солдат на то он и идет сюда, чтобы защищать. И никто от этого не устал. Потому что всегда испокон веков мужчина бы становился солдатом и защищал бы, сколько бы там бы не было. З Донецької області Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». 27 систем залпового вогню «Град» зафіксувало ОБСЄ на двох полігонах в окупованій частині Донбасу. Розміщені вони з порушенням мінських домовленостей. Про це йдеться у звіті місії. А неподалік Луганська спостерігачі побачили 6 самохідних гаубиць «Гвоздика», 6 буксированих гаубиць «Жаба» і 6 протитанкових гармат «Рапіра». Крім того, місія ОБСЄ виявила на окупованому Донбасі озброєння, розміщене за лініями відведення, але поза межами виділених для його зберігання місць. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Європейської Ради Дональдом Туском. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Зеленський закликав Європейський Союз виявити рішучість щодо неможливості повернення РФ до G7, допоки Крим окупований і триває збройна агресія на Донбасі. Туск запевнив, що в ЄС солідарні з Україною та пообіцяв відстоювати таку позицію під час саміту Великої Сімки 24-26 серпня у Франції. Україну врятуй своїх. Із таким закликом до можновладців звернувся Національний рух за трансплантацію. У такий спосіб активісти сподіваються достукатися, якщо не до владних кабінетів, то до людських сердець. І дати шанс на життя хворим, для яких у держави не вистачило грошей.
На даний момент в черзі 250 людей в потребі лікування за кордоном, тобі ж пересадки органів і трансплантації кісткового мозку. МОЗ знову не спромоглися знайти кошти. І люди чекають. Не можете лікувати тут? Не спромоглися досягти цього? Лікуйте за кордоном, але лікуйте. Дайте шанс людям на життя. 36-річний Сергій Довгань із Вінниці – один із тих, хто потребує трансплантації. Його печінка не функціонує через тромбоз усіх він. Між органами накопичується рідина, яка тисне навіть на легені. Дружина розповідає, рік поневірялася по лікарнях. Жоден не міг сказати, чому дужий чоловік марніє на очах. Та все-таки виявили, у чоловіка синдром Бадда-Кіярі трапляється раз на 100 тисяч людей. Тепер ціна життя Сергія захмарні 140 тисяч доларів. У МОЗі відповіли, гроші на лікування пацієнтів за кордоном на цей рік вже закінчилися. Коли мені лікар сказала, то я плакала в неї на прийомі. Я кажу, що це нереально, навіть якщо я продам там житло, в якому ми живемо з нашими двома дітьми, і піду жити десь по родичах, цього навіть на третину не вистачить цієї операції. Тетяна розповідає, як довідалася про діагноз, два дні навіть не розмовляли, не знали, що говорити. Потім почали шукати гроші, оперувати Сергія, беруться у Мінську. Одужати на пігулках шансів немає. Зазвичай консервативне лікування, воно досить короткотривале і не на довгий період. Період часу, можливо, там на тиждень, на місяць, до 6 місяців, як у кого. Якщо не провести трансплантацію печінки, наслідки для пацієнта можуть бути фатальними. Допоки подружжя в лікарні, діти у бабусі. Як сказати їм про хворобу батька, не знали. Старший довідався сам. Побачив моє повідомлення в соцмережах. І для нього це був шок. Він мені о першій ночі написав: «Мама, що це робиться? А як ти думаєш, як буде далі?» Я кажу, буду звертатись до людей. Ну, не знаю, чи він переварив інформацію. Він стежить зараз в соцмережах, що відбувається, і так періодично дзвонить. Тетяна дійсно шукає порятунку у соцмережах. Сподівається, чим більше людей дізнаються про їхню біду, тим більше в її чоловіка шансів вижити. Леонід Оборін, Олена Синицина. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти Сергієві Довганю повернутися до нормального життя можете і ви. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також можна знайти їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». У польських Татрах блискавка влучила в групу туристів. 5 з них загинули. Інцидент стався під час бурі, яка заскочила мандрівників зненацька на гірському масиві Гевонт. За попередніми даними, серед загиблих 2 дітей – 12 і 13 років. Десятки людей постраждали. Імовірно, вони прямували до металевого стовпа, встановленого на вершині гори, який часто притягує удари блискавок. НАСА оприлюднила знімки лісових пожеж на Амазонці з космосу. У Бразильському агентстві космічних досліджень заявили, цьогоріч зафіксували рекордну кількість займань у регіоні, майже вдвічі більше, ніж торік. Таку ситуацію пояснюють політикою президента Бразилії Жаїра Болсонаро. Мовляв, він закликав лісорубів і фермерів очистити землю від лісів, щоб вирощувати худобу. Болсонаро, який раніше відмовлявся від донорської допомоги екоорганізації, нині заявив, уряду бракує грошей, щоб приборкати лісові пожежі. Наше Міністерство юстиції може відрядити лише 40 людей для боротьби з пожежами. Ви це розумієте? 40 людей. Нам катастрофічно бракує ресурсів. Почувався як удома. Борис Джонсон під час зустрічі з французьким президентом Еммануелем Макроном закинув ногу на стіл. Вчинок британського прем'єра миттєво розкритикували в соцмережах. Біограф Джонсона Соня Пернел назвала його поведінку грубою та ганебною. Мовляв, а якби Макрон так зробив у Букінгемському палаці перед королевою? Деякі користувачі припустили, що це був лише невдалий жарт Джонсона. Найвизначніша подія літа стартувала у лондонському зоопарку. Щорічне зважування його мешканців. У чергу до вагівниці шикуються дикобрази, пітони, сурикати та пінгвіни. Роботи у доглядачів чимало. У звіринці мешкають 560 видів тварин, загалом 19 тисяч особин. Тож зважують не всіх. Іноді одного представника певної популяції. Найбільш допитливих і непосидючих підгодовують просто на вагах, щоб хоч на хвилину втримати їх на місці. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.